есть. Не, руками так. Так как Кио. Да, так как Кио. Уставши так в нем. Да, это в руках. Да, в руках. Так, це типовий будинок селянина. Датується він 1856 року. Побудований будинок з різної породи деревини. За часи Австро-Угорщини вся деревина була державною. І для того, аби побудувати такі будинки, потрібно було купляти деревину. Ну, а незаможні люди, як правило, грошей не мали. Тому будували такі будинки з того, що росло на їхній ділянці. Накривався будинок такими дранками. Перекриття таке може жити більше багато років. Ну, також до потягу будуть сучі такі дерев'яні. Також металеві могли бути, які майже неможливо було підробити, тому що потрібно точно знати висоту і ширину такого язичка. Ну, а такі ключі з собою не носили, а ховали десь біля будинку. Ну, так постріли. Ну, будиночки так завжди були відчинені, тому що селяни були бідні, так вже не було. Ну, принцип роботи також досить простий, тут не вставляють, і там є такі зубчики теж. Можете сідати та на лавочку. Чай, будь ласка. Експонат. Така лавка добра. Всі сіли так на лавочку. О, і вона ж почалилася. Близька. Близька. Двігайся, пустися. Так, ну а складається будинок з двох кімнат. Перша кімната – тусіни, тримала там різні побутові речі, а ця кімната – житлова, де проживала сім'я. Ну і сім'я тут могла проживати чимала. Чоловік 10, 12. Спали вони переважно так. Батьки на ліжку спали, немовля в колисці, на печі можна було спати. Ну а всі інші спали на таких лавках, вони так ще підкладки ставили ці під ноги. Так, ну а в літній період могли спати біля будинків, так влітку. Або на сіновалах, на сіні наверху. Ну також взимку, коли було холодно, то в хаті худобу тримали. Ну там ягнят маленьких, телят. В хаті прямо? В хаті тут прямо, під лавками. Чи там за сіни? А тут там сіно, ні, тільки тут під лавками. Ну так, щоб в худобі було тепліше. Ну і господарям також так підігрів знизу. Ну а підлога була глиняна, мазанка така. Ну і господиня раз на тиждень змащувала підлогу глиною. І вирівнювала, щоб хаті рівненько було. Ну також наша та застеляла такими різними гілками дерев. Або влітку різними духмяними травами. Так. Ну також там над вікном показана колекція вишних домотканих рушників. Ну якщо в сім'ї були дівчата, то кожна дівчина, аби вийти заміж, повинна була вишити від 20 до 25 таких рушників. Не було рушників, заміж дівчат не брали. Інтернету не було, то рушники, так що. Так, ну а будинки такі були курні, без димоходів. Опалювалося так по-чорному. Так курні такі. Ну, у піч накладався вогонь, а дим виходив в іншу кімнату і піднімався наверх. І через щілини виходив. Відповідно, та частина кімнати завжди була в диму. Зато там і тварини, худоби не тримали. Так, ну приходимо тут, по-чорному топилося. Приходимо в іншу кімнату. Така люлька була така. Ну, люлька дійсно класна. Хочете туди вернутися, кидайте в люльку. Не хочу. А, але чи це яке ліжко? Яке ліжко малесеньке? Ви хочете, але я не можу сказати хоча. А потім ще це стане. Ну, вже більш заможні люди, вже компанії будували так. Так, ну а дим піднімався наверх і через щілини виходив. І наверху там коптили різні продукти харчування. Сало, м'ясо, на таких бонтах. І це в цьому диму, так? Да? В цьому диму коптилося, так, на таких бонтах дерев'яних. Воно собі висіло, а так, вони собі коптили, так. Ну також прокопчувалися ось ці дранеті, покриття це. І так довше служило. Ну тому що шкільники його не їли. Так деревина, ну довше служило. Ну, побочі... А хто спав там наверху? А то влітку спали були. А то тільки влітку? Влітку тільки спали на сінах. Коли не опалювалися будинки, так? Ну, побочі колочавці, в основному все було дерев'яне. Такі конопці різних розмірів. Тримали там сметану, молоко. Масло вбивали вручну такими маслобойками. Такі були.
Це я рубль. Такий модяг ладили. Їм рублем. Бучки такі барбаничі називають, різних об'ємів також. Куткує прилад для шинкування капустниці, великий шинкалка. Так, це я поток не такий намотувати. Так, ще й така. Це щоб розчісувати овечу шерсть. Її спочатку розчісували, а потім пряли нитки. На таких приділках. Ну, а там вже довжину вимірювали. Так, кров намотували ще так, вже по кругу. Так, ну і одяг такий чоловічий. Штани такі холошні називаються. Із овечої шерсті. Такі вологощікі. І вуйок жіночий. Носили такий одяг переважно взимку. А влітку з льону виготовляли. Тут є волокна льону і такого типу була тканина. Так, ну і також за часи Австро-Угорщини були податки на вікна. За такі вікна платили податки. Ну і також на двері були податки, там певні стандарти. Так, ну йдемо далі. А чому були податки? Ну держава так від людей гроші брала. Ну треба було придумати, ну, так. Придумати як. Ну, є дерево, розбирали. Так, була це ручна пилорама для розпилювання деревини. По погілій площині викатували деревину, поверху прикріплювали і працювало тут двоє людей, переважно чоловіки. Один зверху, а другий відповідно знизу. І пиляли такою пилкою, яка називається «Дружба-2». Ставилися такі лісопилки в лісі, де заготовлявся ліс. Або біля будинків, де будувався будинок. Тут у нас є взуття таке, по столи називається. Це з резини. Це взуття 20-го століття. А до 20-го виготовляли і шкіри тварин. Зараз ми побуваємо у майстра, Шустер називається. У нього зібрана така різна колекція по столів. Так, ми йдемо далі. Інвентарний номер такий-то. Вот і спротив.